Привіт, привіт, дорогі, дорогі друзі! Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про таку професію, яка також потрібна суспільству. І називають цих професіоналів логістами. Що це за професія, ми будемо сьогодні її розглядати. Настя, як ти вважаєш, що це за професія? Логіст – це продавець товару іншим директорам. Так, а чим вони, власне, займаються, ці логісти, тобі відомо? Так, перегрузкою товару та доставленням товару. Товару власникам. Так, насправді логісти, вони цим і займаються, що вони домовляються з власниками магазину, який товар потрібно їм віднести, та, власне, продумують всі шляхи, як доставити товар, у які терміни, у якій кількості, ну і таке інше. А як ти гадаєш, от працювати логістом, якісь науки або якісь точні там дані. Чим вони повинні займатися, ці логісти? Вони, мабуть, знають іностранну мову. Так, іноземні також. Угу. Так. Там логіка в них повинна бути. Звідти вони називаються, напевно, логістами, що мусять також міркувати і швидко доставляти товар. А як ти гадаєш, от для чого логістам знати іноземні мови? Для того, коли вони привозять за кордон товар, вони, мабуть, повинні общатися з директорами. Так, цілком вірно. Логісти дуже часто не тільки сидять в офісі та працюють, а насправді вони можуть їздити до цих самих власників магазину. Та це буває навіть і в інші доводиться їм міста їздити, або навіть в інші країни. Тобто знати іноземну мову, куди він буде від'їздити, також необхідно. І останнє питання таке, як ти гадаєш взагалі, для чого логісти, логістика, така схема контролювати товар, щоб він вчасно доставався, наприклад, до місця, да? І от що вони взагалі, ці логісти, повинні перед усім знати? Вони повинні знати, куди доставляти ці товари та скільки. Так, цілком правильно. В якій кількості і за який термін. А ще логісти – це такі професіонали, які мусять знати економні шляхи, тобто як економніше доставити товар. Так? Наприклад, якщо товару замовник захотів дуже багато, то треба наймати вантажівку. Якщо товару менше, то можна і автомобілем відвезти той самий товар. Тобто якомога економніше та якомога швидше, ну і, звичайно, якомога якісніше доставити товар до власника, також є основною з умов логістів. Ну і цікаво послухати відповіді малечі. Що вони думають про логістів? Слухаємо зараз. Логіст – це який указує машинам, куди їхати. Наприклад, тобі треба куди-то поїхати, а він одразу логічно знає дорогу туди. Логист – это тот, который совмещает практику. Например, там едет какая-то машина, ей надо куда-нибудь резко повернуть. Она что делает? Делает очень крутой поворот. Это такой человек, который говорит дорогу. Например, надо в Киев, он говорит правильную дорогу. Поэтому... Когда ты в Киев ты едешь, тебя водит, куда ты хочешь ехать. Друзьям, гостям. Если закупки, например, сделать, он продумывает это, а потом делает. Такой человек, который главный из планеты. И он все знает. И он даже больше, чем люди знает. Он знает английский язык, японский язык, еще знает украинский язык.
Они всегда, как ученые, всегда что-то читают, пытаются быть умными. Чтобы люди понимали, куда ехать, если люди не знают. Дійсно, навіть наші малята розуміють, хто такі логісти і знають, що вони виконують. І взагалі, якщо так подумати, для чого ж взагалі нам логісти? І чи могли б ми так обійтися без логістів у нашому житті? Як ти гадаєш? Якщо б їх не було, то ми не могли купити щось, що хотіли. Так, у магазини. Оскільки логісти займаються саме тим, що вони доставляють товар до певних, так, власників магазинів. Ну, а ті вже і розміщують цей товар на полички, де ми можемо його і придбати. Власне, якби не було логістів, можливо б це трішки було складніше доставити товар, так, або якось ті ж самі власники десь шукали, де б його дістати. Ну, і, власне, дійсно таки логісти дуже затребувана професія, і вони також необхідні нам у суспільстві. Так, а ще я знаю, що професія логістів необхідна, також логіст мусить бути професіоналом. Як ти гадаєш, це дійсно? Так. Якщо логіст буде не професіоналом, що може статися? Може не туди попасти товар, та не в тій кількості, та це буде неекономно. Добре, а як ти гадаєш, ще професія логіста має, ну, звичайно, він відповідає за репутацію фірми. Якщо, наприклад, через вину логіста, так, наприклад, товар може спізнитися з доставкою, або прийти не в тій кількості, або прийти взагалі якийсь неякісний товар, то тут буде відповідати логіст. І саме цьому є його вина, так, його будуть звинувачувати в цьому. Тож, щоб цього не сталося, логіст мусить точно продумувати наперед, як має бути проходити і взагалі відбуватися сама доставка потім, щоб не зіпсувати репутацію цієї фірми щоб не звільнили цього ж самого логіста. Ну, власне, про логістів говоримо, а я пропоную і тобі, і вам, глядачі, подивитися сюжет про цих професіоналів. Вам про щось говорить слово логіст. Напевне, перше, що спаде на думку, щось спільне із логікою. І в такому поясненні є раціональне зерно. Насправді логіст – це професія. Ці фахівці працюють на певній фірмі та відповідають за доставку та продаж товару. Для того, аби цей процес був швидким та ефективним, без логіки не обійтися. Логісти домовляються з власниками торгових точок та продають їм товар у великій кількості. А ті вже потім розкладають його на полички для покупців. Гадаєте, працювати логістами просто? Для роботи у логістиці знадобиться добре розвинути логічне мислення, вміння спілкуватися та заохочувати людей, аби вони придбали ваш товар. А ще ці фахівці повинні ретельно обрати, кому продати товар і з ким співпрацювати буде вигідно для організації, яку вони представляють. І вже потім ці фахівці повинні скоординувати роботу усіх ланок підприємства, аби переміщення товару з фірми до магазину відбулося максимально оперативно та без збитків. Ще логіст відповідає за якість продукції, її кількість та доставку. Адже якщо продати зіпсований товар чи спізнитись з доставкою, то наступного разу з вашою фірмою ніхто не захоче мати справ. Тож, як бачимо, професійність логіста повинна бути на високому рівні. Тут необхідно зарекомендувати не лише себе як хорошого фахівця, а й не зіпсувати репутацію всієї фірми. Ну, власне, з професією розібралися, ну, а тепер поговоримо трішки про саме слово логістика. Адже, як відомо, з'явилося воно зовсім нещодавно. І в стародавні часи, я знаю, логістами називали людей, котрі займалися забезпеченням продуктів харчування, або ж забезпеченням військових якоюсь певною їжею, зброєю чи якимись речами. Тобто, логісти вони були і тоді, але називалися вони зовсім інакше. Як ти гадаєш, що означає це слово логістика? Це наука про законах мислення і його формах. Так, а ще я знаю, що греки, вони розуміли це слово як метод розрахунку або метод мислення. Тобто філософи або ще ті люди, котрі жили в стародавні часи, вони дуже багато думали. Напевно, і звичайно, вони дуже багато міркували і розраховували якісь певні
числа, дати чи ще щось. І таким чином і тоді вже й зароджувалась ця логістика, яка згодом стала наукою. І сьогодні логістика більш вживається в економіці, ну і, власне, і працюють логісти у цій сфері. Також називають їх логістами. Ну і, власне, про цих логістів, що ти ще можеш сказати взагалі? Наскільки логісти затребувані у нас? Вони... Необхідні вони. Так, необхідні. Та вони можуть всі задачі вирішувати. А ще тобі скажу, що логісти, вони дуже затребовані, оскільки у нас у світі є дуже багато торгівельних компаній. Так? Дуже багато речей, які продають, і, власне, ті ж самі, і напої, і продукти харчування, і одяг, і якісь ще певні речі. Всім цим займаються якісь певні фірми, а їх посередники, хто діставляє товар до нас, до магазинів або на ринок, є завданням логістів. Ну, власне, давайте зараз і дізнаємось про такий термін, та й, власне, звідки ж пішло визначення – логістика. У найширшому сенсі логістикою називають будь-які процеси, пов'язані з транспортуванням, зберіганням та обробкою будь-яких предметів. У різних країнах слово «логістика» означало різні процеси. Наприклад, у стародавній Греції логістикою можна було б назвати математичні розрахунки, а у Римській імперії – забезпечення військових необхідною кількістю зброї, одягу та їжі. У сучасному світі логістику вперше також застосували під час військових дій, а вже потім вона перекочувала в мирну економіку. Так логістика стала наукою про планування, організацію, управління, контроль та переміщення товару від певної фірми чи організації до конкретного власника. Якщо фірмі необхідно реалізувати свою продукцію, її працівники шукають клієнтів та домовляються з ними, а фахівців, що відповідають за такий процес, звуть логістами. Ну що ж, як бачимо, логістика, власне, дуже цікава. І наука, і професія. Чи тобі сподобалася ця професія? Так, дуже. Не замислювалася? Не хотіла б ти працювати логістом? Може, і хотіла. Тож, малята, ви на сьогодні дізналися про таку цікаву професію. Можливо, ви і станете в майбутньому цими професіоналами. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Дивіться далі мультфільм. До побачення!